Танк, було знищено 3 тигри, одна БМП. Ця машина працює дуже добре. Бійці знищили російську батарею ВСД. Були стрільби вночі, також підпалили 3 ворожої техніки, там були 2 Урали. Один БТР. Спрацювали дуже швидко. По мінімуму витратили снарядів. Спасибі оркам за цю машину. Тепер ми на цій машині б'ємо їх, їхньою зброєю.